Слава Христу! Слава Богу! Шановний пане ректор, шановний професорсько-викладацький склад Волинського національного університету, я сьогодні щиро вітаю усіх нас із ювілеєм. Ювілей – це дата, яка не лише говорить про якусь цифру. Ювілей – це привід нам згадати про самих себе, згадати про історію, згадати про людей, які поряд з тобою. Звичайно, сьогодні славний Волинський вуз, який ми сьогодні справедливо називаємо Волинським національним університетом, святкує свій ювілей. Звичайно, ми будемо говорити про початок, про здобутки, про плани, але сьогодні в церкві, в цьому соборі ми в першу чергу закликаємо Боже благословення на викладачів і студентів славного Волинського вишу з побажанням воістину лицем до лиця отримувати науку. Ніщо не може замінити спілкування лицем до лиця. Ніякі технології, ніякі можливості. Ми згадуємо сьогодні і можемо згадати одну із подій. Це зустріч на горі Синай Моїсея з Богом. І, власне, як описує Священне Писання, заповіді він отримав, тобто науку, як жити, стоячи лицем до лиця з самим Богом. Бог всесильний міг надихнути Моїсея, де б він не був, дати йому в якийсь інший спосіб цю науку, як вчити народ ізраїльський, весь світ цим знаменитим 10 заповідям, по яких і ми сьогодні живемо. Але необхідність була Моїсею піднятися на гору Синай, необхідність була 40 днів. Але це повстає питання в сьогоднішньому, відповідь і питання. 10 заповідей Моїсей вчив 40 днів. Чому 40 днів не міг запам'ятати, чи якась інша причина? Тому що він отримував не лише науку, а отримував благодать і силу для того, щоб цю науку, ці заповіді донести і розповісти людям, які внизу чекали. Так і сьогодні я вважаю, що ми повинні, звичайно, дотримуватися всього, але в першу чергу бачити лицем до лиця один одного, спілкуватися один з одним. Тому що це спілкування, це додає радість, додає емоції, додає взаємопочуття, взаєморозуміння. І найголовніше, що ти бачиш свого вчителя, ти відчуваєш тепло свого вчителя, добрі слова свого вчителя. Вчитель бачить своїх учнів, як вони ростуть, як можна виховувати дітей на відстані. Це неможливо. Тому я бажаю і закликаю сьогодні Боже благословення, щоб ця хвороба відступила, і ми в природній, знайомий, зрозумілий для нас спосіб виховували воістину славних випускників Волинського університету, які в свій час кажуть, це мати-годувальниця. Тому я вітаю сьогодні вас із святом, і хай воістину мати-годувальниця для цих студентів будуть не лише добрими роками проведеними тут, а згадувати будуть і про виш, і будуть згадувати про викладачів, які їх вчили життєвій мудрості. Боже благословення хай буде над студентами, викладачами і всіми, хто трудиться в Волинському національному університеті імені Лесі Українки. Святом всіх поздоровляю!